Нова пошта дурить людей, а саме на вантажних відділеннях. Мене особисто хотіли надурити на 1300 гривень. Друзі, я давно хотіла підняти цю тему. Просто коли це сталося вперше, я подумала, що це випадковість. Але коли це повторилося кілька разів і ще мої знайомі почали скаржитися на це, вже можу зробити висновок, що це закономірність. Розповідаю, відправили мені з Києва в Одесу посилку. Але коли, друзі, я побачила накладну, чесно офігіла. Ціна за доставку переднього бампера на авто була 3848 гривень, майже 4 тисячі гривень. Погодьтеся, за ці гроші можна самостійно в Київ поїхати і забрати товар. У цьому випадку я розуміла, що такі гроші платити я не буду. І вчора, коли посилка приїхала, я пішла на пошту розбиратися. Змусила працівників переміряти товар і вуаля, магія, ціна змінилася на 2483 гривні. Нагадаю, спочатку ціна була 3848, а після моїх обурень 2483. Виходить, якщо людина не хоче витрачати свій час і нерви, і відповідно не буде переміряти товар, тоді переплатить гроші на рівному місці. Отож, друзі, якщо вам здається, що ціна за вашу посилку завищена, не соромтеся і обов'язково попросіть працівників, щоб вони зробили нові заміри товару при вас.